Канада хоче допомогти Харкову в відбудові міста. Під час зустрічі Ігоря Терехова з керівником канадської громадської організації «Хагас» Полом Х'юзом обговорили не лише потокову ситуацію в місті та перспективи подальшої співпраці. Канадці запропонували реальну допомогу. Дуже важливо, щоб Харків мав змогу відбудуватись, тому що це дуже гарне місто. Я хотів би обговорити, як ми могли б допомогти. Наприклад, відремонтувати школу і, можливо, відремонтувати якісь дороги. Завдання сьогоднішньої місії, говорить Пол Х'юз, зібрати всі можливі ідеї щодо цього, щоб представити їх меру канадського міста Калгарі, який і ініціював приїзд делегації з пропозицією допомоги у відновленні Харкова. Дуже вдячен підтримки міста Калгарі, місту Харкову, і ту місію, яку ви очолюєте щодо гуманітарної підтримки, підтримки усіх українців, це з величезною повагою ставлюся. Я вважаю, що сьогоднішня наша зустріч положить таку надійну основу нашим взаємним стосункам з Калгарі, між Харковом і Калгарі. Це було б дуже знаково, щоб ми у майбутньому були містами-партнерами, містами-побратимами. Повірте мені, це дуже знаково було б для обох міст. Ігор Терехов також акцентував, що Харків дійсно потребує міжнародної допомоги з відновлення соціальної та критичної інфраструктури, зокрема доріг. Тож місто визначиться з пріоритетами, у яких Калгарі міг би надати підтримку. Вже восени українцям розпочнуть видавати житлові сертифікати в якості компенсації за зруйнований будинок. В серпні стартує другий етап програми «Є-відновлення». Він передбачає, що люди, житло яких повністю зруйноване внаслідок активних бойових дій, також зможуть отримати компенсацію на купівлю нової нерухомості. Олена Шуляк, голова профільного комітету Верховної Ради, зауважила, що з 33 тисяч поданих заявок на відшкодування ремонту пошкодженого житла опрацювали тільки 6 тисяч. Наразі опрацьовано 18% від загального обсягу поданих заявок. Через повільні темпи видачі компенсації учасники другого етапу можуть очікувати на отримання перших сертифікатів орієнтовно з осені 2023 року. Чиновниця запевнила, що держава не буде втручатися у житлові сертифікати та змінювати обрані українцями параметри. Саме заявник буде вирішувати, що робити з виплатами – витратити на об'єкт вторинного чи первинного ринку. Ми передбачили механізм прямої виплати коштів в руки безпосередньо громадянам. Саме вони обирають населений пункт, тип свого нового житла, чи це квартира на вторинному ринку, чи інвестиція в первинну нерухомість. Це наша принципова позиція, і на ній ми стоятимемо до кінця. Розгляд заявок, рішення про ухвалення чи відмову, обстеження об'єктів тощо покладено на комісії, створені при органах місцевого самоврядування. Станом на початок серпня їх 520. Відшкодування передбачалося на будівельні матеріали та послуги підрядників, які б виконували ремонт пошкодженого житла. Але чимало українців, не чекаючи ухвалення заявки, самостійно відремонтували свої квартири та будинки. Тож уряд почав розробляти механізм для призначення коштів громадянам України, які встигли реконструювати оселю за особисті фінанси. Опрацювання механізму щодо виплат компенсації тим, хто вже відновив будинок власними коштами, займаються Мінінфраструктури, Мінцифри. Орієнтовний час завершення підготовки, зауважують в уряді, осінь 2023, після чого розпочнуться відповідні виплати. Історична частина центру Харкова – Брусацький узвіз. Шостий будинок зараз на реконструкції, хоча справа зовсім не в руйнації через ворожі обстріли. Робочих на об'єкті зараз немає, споруда без покрівлі. З будівлі залишився практично лише каркас та стіни. У міській раді наголошують, будівельні роботи тут ведуться всупереч закону. Під час виїзду на місце було встановлено значний демонтаж цієї будівлі власниками, товариством з обмеженою відповідальністю «Лакі Траст». Було встановлено, що зазначене товариство не має ані договору оренди, ані права власності на відповідну земельну ділянку. Містобудівні умови та обмеження щодо реконструкції цієї будівлі забудовником не отримувались.
будь-яких дозвільних документів щодо цієї будівлі, зокрема повідомлення про початок виконання будівельних робіт в департаменті з інспекційної роботи в інспекції державного архітектурно-будівельного контролю не зареєстровані. Таким чином встановлено, що має місце напівзруйнована триповерхова будівля, яка знаходиться в центральній історичній частині міста Харкова. Зараз будівельні роботи призупинені, оскільки після перевірки та виявлення факту порушення законодавства спеціалісти міської ради повідомили про все це до правоохоронних органів. Наразі всі матеріали про беззаконня з боку власника будівлі передані до силовиків. Вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. В свою чергу, Харківська міська рада веде перевірку на предмет дотримання забудовником вимог земельного та містобудівного законодавства. Зокрема, муніципалітет збирається звертатись до суду з цього приводу. Це історична частина міста, водночас зазначена будівля не входить до переліку пам'яток архітектури, не внесена, не має відповідного охоронного номеру. Водночас дозвільні документи на початок будівельних робіт повинні бути отримані у встановленому законом порядку. Наразі воно буде зберігатись у такому вигляді. Контроль за відновленням будівельних робіт буде вестись правоохоронними органами та фахівцями Харківської міської ради. Жодні роботи не будуть розпочати, доки не вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження у цій справі і подальшого результатів перевірки. На жаль, власники цієї будівлі на зв'язок, на контакт з Харківською міською радою та її співробітниками не виходили. Під час зупинення будівельних робіт на об'єкті не з'явились. Таким чином, поки що жодної інформації немає. Під час розгляду матеріалів цієї справи в рамках кримінального провадження, безперечно, будуть з'ясовані певні факти. Якихось аргументів, з якою метою ведеться реконструкція, яких масштабів вона буде, зауважили у муніципалітеті, власник будівлі поки нікому не навів. Також міська рада надіслала запит до Харківської обласної адміністрації з проханням роз'яснити історичну цінність цієї будівлі і чому цей старий будинок не в списку архітектурних пам'яток. Харків активно готується до нового опалювального сезону, який, за прогнозами експертів, обіцяє бути не менш складним, ніж попередній. Окрім того, що обладнання виходить з ладу під впливом часу, ще й окупанти обстрілами пошкодили багато об'єктів критичної інфраструктури. Тож роботи багато, ремонти ведуться. І наразі спеціалісти харківських теплових мереж проводять реконструкцію камер на одній з тепломагістраль, яка живить значну частину міста. Роботи ці планові. Стара магістральна камера давно потребувала модернізації, бо введена в експлуатацію була ще у 1976 році. І з того моменту ще ні разу не реконструювалась, розповідає спеціаліст харківських теплових мереж. Перекладають труби діаметром 1200 мм, а старі засувки замінюють на модернізовані з електроприводом. Тож під час ймовірних блекаутів завдяки дистанційному керуванню секційних електрозасувок оператори тепер зможуть терміново перекрити магістральні камери, не зливаючи теплоносій. Таким чином систему не доведеться перезапускати з нуля, пояснює спеціаліст. Також тут буде встановлено розходомір теплової енергії, який допоможе нам в пошуку дефектів, в пошуку витоків, також допоможе в контролі розходу теплоносія на місто. Ці роботи, які тут виконуються по реконструкції, дуже відповідальні. Вони мають значення по керованості розподілу теплоносія на місто. На 5 теплових районів через цю камеру подається теплоносій і він розподіляється по районам. Загалом наразі у Холодногірському районі роботи з підготовки до опалювального періоду виконані на 80%, говорить начальник філії. Реконструкцію цієї магістральної камери тепловики планують завершити до середини вересня. У сквері тепловиків, що у Слобідському районі, триває реконструкція. Підходять комплексно. Спочатку тут працювали працівники ХТМ, а тепер продовжують шляховики. На даний час проводяться відновлювальні роботи в сквері тепловиків. На даному етапі будемо проводити асфальтування. Взагалі було зроблено роботи по заміні основання пішохідних доріжок, було встановлено більше 600 метрів бордюрного тротуарного каменю. Також буде вкладено близько 600 квадратних метрів асфальтобетонної суміші.
стараємось працювати кожного дня, але все залежить від погодних умов. І тому вони впливають на термін виконання наших робіт. Окрім шляховиків, свій фронт робіт виконають і інші комунальні підприємства. Оновлюватимуть газонне покриття, а також у майбутньому планують облаштувати клумби та встановити лави для відпочинку. Великий багатофункціональний центр з пунктами незламності, бомбосховищем для сотень людей, медустановою та безпечним освітнім простором. Такий об'єкт планують звести у центрі Харкова в районі станції метро «Ботанічний сад». Сам проект ініційований президентом України, кажуть у харківській мерії. Його будівництво фінансуватиметься за кошти держави. Місто профінансує суто проектну документацію. Щодо освітньої складової цього проекту, то, за словами керівника профільного департаменту, такий центр є дуже актуальним для Харкова. Ми вже сьогодні повинні дивитися далеко вперед. Ми вже сьогодні повинні розуміти, що пройде невеликий проміжок часу, ми відновимо садочки, ми відновимо школи, і ми повинні розуміти, що для того, щоб наша молодь, як і раніше, була кращою, найрозумнішою, найтворчішою молоддю в країні, а тепер ми розуміємо, що і в Європі, нам потрібно дати молоді те, що найсучасніше, те, що найпотрібніше. Тому такий хаб, такий центр, він дуже потрібен, бо там би був такий синтез і середньої освіти, і вищої освіти. Там можна було би і творчі колективи залучити. Це дійсно мрія. Ми дорослі, ми надто консервативні, ми міряємо все якимись іншими мірками, а наша молодь, вона вже бачить, як це повинно бути. Тому це думка не лише моя, це думка наших прекрасних старшокласників. І я її повністю підтримую, і її підтримують всі освітяни. Наразі тема зведення цього багатофункціонального центру викликала хвилю обговорень. У муніципалітеті вже зауважили, жоден клаптик території Садженого Яру не постраждає. Будівництво відбуватиметься у санітарній зоні, що прилягає до проспекту Науки і не є частиною Садженого Яру. Більш того, з урахуванням всіх задумів, то левова частка споруди буде саме як надійне укриття. Там повинно бути спеціалізоване бомбосховище, яке відповідає всім вимогам ДБНу, бо, на жаль, у нас в місті взагалі таких сховищ нема. Не тільки в закладах освіти, ми обслідували всі, а це було би супер надсучасне і дуже безпечне укриття. Там би дітей було повно завжди, і в робочі, і в вихідні. Ми мріємо про таке. Ми ж з вами розуміємо, що навіть буде перемога. Але люди бояться, бо з таким сусідом, як маємо ми, наші діти, на жаль, ніколи не будуть у повній безпеці. Тому дехто буде боятися, і дехто буде боятися вести дітей до школи навіть після закінчення війни. Тому треба запропонувати альтернативу і таку. Тому це дуже правильно. І дійсно, це буде не сьогодні і не завтра, але це повинно бути. Усі технічні узгодження багатофункціонального центру, що буде зведений в районі станції метро «Ботанічний сад», планують завершити вже до кінця цього року. А відтак повинне розпочатись і саме будівництво цього комплексу. Як буде організоване у Харкові навчання з 1 вересня? Це питання давно у всіх на вустах, тож мер міста Ігор Терехов проводить зустрічі з батьками та вчителями, щоб особисто почути думку і пропозиції кожного і сформувати оптимальний варіант. Очевидно одне, що у школах Харкова уроки проводитись не будуть через загрозу обстрілів. Тож розглядаються варіанти навчання у хабах, бомбосховищах, метрополітені. За даними анкетування, 40% батьків мешканців Холодногірського району виявили бажання, щоб діти навчались офлайн. Але наразі у Харкові можливо запровадити лише комбіновану форму, акцентував Ігор Терехов. Місто готує приміщення метрополітену для класів, бо школи обладнані лише простими укриттями, які не відповідають всім вимогам для безпечного перебування там дітей. Від шахетів і таке укриття
спасе, да, усіх нас і наших дітей. Але від С-300 поки що нема такого укриття, бо там зовсім інші нормативи. У нас є декілька, підкреслю, декілька станцій метрополітену, які будуть сертифіковані. Зараз ми проводимо там ремонтні роботи, що стосується перегородок, що стосується шумоізоляції, бо це дуже важливо, що стосується вентиляції, освітлення, щоб забезпечити безпечне перебування там дітей і безпечне навчання вчителями дітей. Ігор Терехов також акцентував, що вибір форми навчання залишається за батьками. Ті батьки, які хочуть навчати своїх дітей так, як вони навчали в минулому навчальному році по системі онлайн, будь ласка. Хто з вчителів теж хоче навчати наших дітей по системі онлайн, теж, будь ласка. Ніхто примушувати нікого не буде. Особливо гостро стоїть питання для майбутніх першокласників. Досвід минулого року показав, що вчити малечу писати і читати онлайн складно, зауважують батьки. Тож кажуть, хотіли б повернутися до офлайну, але в безпечному приміщенні. Обязательно нужно сховище, потому что город Харьков, как бы, скажем так, находится под практически постоянным обстрелом, поэтому только бомбосховище. Хотелось бы, конечно, в школу, в школі краще, ну а там же ми не знаємо, як буде. Хочеться в школу, звісно, колектив, учитель, вдома ж все одно не так. Та й батьки дітей старшого віку кажуть, що дітям вкрай потрібна соціальна адаптація і спілкування. Але не всі згодні з очним навчанням, навіть і в укриттях. На даний момент, звісно, онлайн не більш до цього схиляємося, тому що це, ну, по-перше, контроль батьків, якщо є змога, звичайно, батьки знаходяться завжди вдома зі своїми дітьми і контролюють їх безпеку, і контролюють їх навчальний процес. Проте, звичайно, соціальна адаптація дітям необхідна, тому з тим, що ми, ну, досить довго пропустили і з карантином, і з війною, тому, може, якщо буде безпекова ситуація нам дозволяти, то все-таки хоча б на змішане навчання ми перейдемо, якщо буде можливість така в наших школах. На мій погляд, з тією ситуацією, яка на сьогоднішній день у нас в країні, у місті, для мене комфортніше і безпечніше, а вже ж онлайн навчання. Я б хотіла, щоб дистанційна форма навчання продовжувалася, тому що, ну, так безпечніше, комфортніше і дітям, і мені особисто, як мамі. А вже ж живе спілкування не замінить дистанційне навчання дітей. Але у нас в школі, я вважаю, дуже добре налаштований цей процес. Уже і вчителі підлаштувались під цю систему, і діти. Безпека стоїть на першому місці для мене. Кожна родина зможе обрати комфортний для своєї дитини формат навчання, підкреслив Ігор Терехов. Для бажаючих навчатись очно, місто підготує безпечне середовище. І такі зустрічі мер і проводить для того, щоб краще розуміти запити і потреби учнів. Будівельники Харкова, а це й ветерани праці, і ті, хто прийшов у галузь нещодавно, відзначають своє професійне свято. Урочиста церемонія нагородження, яскравий концерт харківських артистів підкреслили важливість дати. Вітаючи цих людей, Ігор Терехов підкреслив, що будівельників Харкова поряд із захисниками, комунальниками і медиками сміливо можна назвати героями сьогодення. Варто лише згадати перші дні вторгнення і нескінченні ремонти будинків після. Ми побудували в як найкоротший термін фортифікаційні споруди. Ми захистили разом з нашими славетними військовими, бійцями територіальної оборони, наше місто-герой, міста Харків. І це все завдяки вам. Я пишаюсь вам. Я впевнений, що після нашої перемоги ми разом відбудуємо наше місто. Відновлення Харкова триває. Постає з руїн Салтівка, загоюють рани будинки в інших мікрорайонах. Харків обов'язково відбудується, кажуть герої дня, ті, хто колись розбудовував мегаполіс. Серед заслужених будівельників України Анатолій Кравчук. 1971 року 21-річним юнаком, прийшовши на будівельний майданчик, каже, зрозумів, що це справа його життя. Все життя
пройшло, ну, в будівництві. Починав я на будівельному комбінаті, був такий гігант нашого будівництва житлового. Потім працював, ну, в різних будівельних організаціях. Остання робота була моя будівництво метрополітену Харкова. 4 станції з моєю безпосередньою участю були збудовані. Це станція «Ботанічний сад», станція 23 серпня, Олексіївська і «Перемога». Ну, я гордий тим, що я приймав там свою маленьку участь в цьому будівництві. У 1963 році прийшла у професію Тамара Канседал. Почала кар'єру звичайним майстром, а закінчила заступником голови правління. Говорить, головне в професії, окрім знань, любов до архітектури, будівництва і навички спілкування з колегами і підлеглими. Знакові споруди Харкова будувались компанією, в якій працювала Тамара Степанівна. Ми з вами знаходимося в Хатобі. Хатоб, три житлобут-1. Поруч філармонія, три житлобут-1. Всі кінотеатри, театр Пушкіна, всі церкви в Харкові на 90% побудовані 300 житлобут-1. То, що касається житлових будинків, це мікрорайони на Павловому полі, селекційні станції. Їх дуже багато і на Салтівці. А із таких ведучих ми побудували недавно на вулиці Сумській будинок, дуже красивий. Ну, його трошки підпортили, там було попадання. А таких будинків дуже багато в Харкові. І зараз ми займаємось, одна із ведучих фірм, яка займається восстановленням Харкова. Харківський академічний театр опери і балету «Архітектурна пам'ятка 20-го століття» став наймасштабнішим проєктом і для Євгена Гріневича. Ні, такого будівництва, як оперний театр, в моїй пам'яті не було. Ну, а організація, в якій я працював, вона була, как говорится, вела основные работы такие, там, земляные работы, коммуникации, потом благоустройство. Олексіївка, Салтівка, Рогань, Холодна Гора – у будівництві цих житлових масивів брав участь Євген Олександрович. Каже, болісно бачити, як окупанти знищують те, що будувалось з любов'ю на довгі роки для щасливого життя. Серцем і душею хворіє за людей, які залишились без житла, розуміючи, як фахівець, ціну відновлення. По ночам не сплю, потому что те, даже которые частично разбиты, восстановление их требует намного, как очень много усилий. Попереду справді багато роботи з відбудови, каже Ігор Терехов, але є плани і щодо втілення нових проєктів. Так, буде дуже багато роботи, але я впевнений, ми все це зробимо. Зробимо заради нашого славетного міста, міста Харкова.